В Хмельницькому по вулиці Грушевського запрацювала філія Центру надання адміністративних послуг. Тут надаватимуться 4 базисні послуги, що стосуються всіх питань реєстрації місця проживання. Та й інші послуги, що надаються у центральному ЦНАПі, тут теж можна отримати. І пріоритетними послугами, базисними, будуть тут надаватись послуги з реєстрації місця проживання. Крім цих послуг базисних, тут може людина як альтернативу отримати і інші адміністративні послуги, які надаються взагалі Центром надання адміністративних послуг. У ЦНАПі переконані, відкриття філіалів дасть змогу зменшити черги, час обслуговування клієнтів та покращити якість надання послуг. В день планують обслуговувати більше сотні людей. З розрахунку 5 спеціалістів на день ми зможемо до 100 з лишнім ми зможемо опрацювати. Так, опрацювати документів на надання цієї послуги. Людині тільки необхідно прийти своїми документами, датись в руки спеціаліста, сісти в залі очікування, зачекати і отримати послугу. До кінця року відкриється ще одна філія, запевнив міський голова Олександр Семчишин. Він переконаний, що це спростить не тільки обслуговування людей, а й покращить роботу існуючих центрів. Оскільки реєстрація людей проводитиметься в загальну чергу з усіх філіалів, буде можливість слідкувати за роботою спеціалістів ЦНАПу. Основний офіс справлявся з наданням, але була однозначно проблема з величезними чергами. Ми ставимо собі за завдання ці черги зменшити приблизно в 3 рази, а зробити це можливо за умови, якщо ми будемо відкривати в місті філії. Якщо ми зможемо розосередити філії, звичайно, що кількість людей в одному місці зменшиться в рази, і ми ці черги сумнозвісні поборемо. Черга багато в чому в основному офісі була теж пов'язана з різною роботою реєстраторів і адміністраторів. Хтось обробляв там 30 послуг за день, а хтось 15. Так бути не може. Єдина серверна, єдиний контроль теж буде давати можливість контролювати за трудовою дисципліною адміністраторів і реєстраторів. Додамо, що у новоствореній філії передбачається оформлення реєстрації впродовж 1 робочого дня. Вікторія Земба, Роман Судаков. Новини телеканал ТВ7+.